Справу про завищення цін на захисні маски в аптеках розслідує антимонопольний комітет. Про це повідомило видання «Дзеркало тижня». Там пишуть, 18 найбільших аптечних мереж Києва та області збільшили вартість одноразових масок. Справу відкрили ще 30 березня через порушення закону про захист економічної конкуренції. У ній, крім аптек, також фігурують 6 виробників-постачальників. Нині антимонопольний комітет збирає інформацію від рієлторів. У відомстві наголосили, якщо провину доведуть, порушникам загрожує штраф 10% від доходу за останній рік.